На годиннику 21. На першому міському час новин. У студії для вас працює Руслан Дроздов. Вітаю вас. Боротьба з епідемією триває. В Одесі та Подольську рекомендують ввести на вихідних комендантську годину. Суботи з години до 6 ранка понеділку. Карантинний Великдень. Католики та православні готуються святкувати Воскресіння Христова та запасаються антисептиками та масками. Я можу радити тільки користуватися розумом і виконувати всі санітарні вимоги. Хом'як у ролі лева, а старий плащ замість царського вбрання. Одесити роблять пародії на відомі картини, не виходячи з дому. Головне у цьому флешмобі – знайти новий застосунок з звичним речам. Все це і набагато більше прямо зараз на першому міському. Від сьогодні всіх пацієнтів з пневмонією за допомогою ПЛР-аналізу почнуть тестувати на COVID-19. Про це заявив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Також у МОЗ зазначають, що окрім пацієнтів із пневмонією, тести робитимуть громадянам із симптомами ГРВІ і тим, хто повернувся з-за кордону. Зазначу, станом на 10 квітня в Україні підтверджено понад 2200 випадків коронавірусу. В Одесі таких офіційно зареєстровано вже півсотні. Ми тестуємо від сьогодні всі пневмонії, які перебувають в інфекційних лікарнях, а також в лікарнях іншого профілю, але є діагноз пневмонії. В Одесі пропонують запровадити комендантську годину. Так, обласна комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій вже рекомендувала містянам залишатись вдома, починаючи з 13-ї години суботи до 6-ї години ранку понеділка. Ініціативу підтримала й обласна поліція, звернувшись до мерії з проханням запровадити обмеження. Щоправда, на Думський на пропозицію поки що не відреагували. Ми також звертаємося до органів місцевої влади розглянути питання щодо введення відповідних обмежень у вихідні дні, які наступають з суботи з години до 6 ранка понеділку, для того, щоб поліцейські мали можливість серйозно попрацювати. І перш за все забезпечити всі необхідні заходи для того, щоб не поширювалася коронавірусна інфекція. Аналогічні заходи запропонували і для Подольська. Там зафіксували спалах на коронавірусну інфекцію. Хворобу вже виявили у 9 мешканців, троє з них – медпрацівники місцевих лікарень. Стан у всіх стабільний. До Подольська вже вирушили представники Департаменту охорони здоров'я, перевірятимуть стан інших лікарів. Причиною спалаху стало повернення додому з-за кордону заробітчан. До Подольська повернулось 90 чоловік заробітчан, тому на сьогодні ми маємо 9 випадків, пневмонії всі перевіряємо. Захарівки була доставлена жінка з пневмонією, померла, але там була важка бактеріальна форма пневмонії. Діагноз COVID-19 не підтвердився, летальних випадків у нас немає. В обласному бюро судмедекспертизи скаржаться на відсутність засобів захисту. З початку карантину фахівців не забезпечили ані масками, ані рукавичками з халатами. Кажуть, існуючих запасів вистачить лише на тиждень. Після цього медики залишаться ні з чим. Але саме до бюро судово-медичної експертизи вестимуть тіла померлих від коронавірусу, якщо такі в Одесі будуть. Фахівці кажуть, ані обласна рада, ані Міністерство охорони здоров'я, яким підпорядковуються заклад, жодної допомоги не надали. Частину необхідних засобів передали лише волонтери. Тим часом своїми силами замовляти необхідне в бюро не можуть. Це треба робити лише через тендер, а сама процедура займає багато часу. Як виглядить ця проблема практично? Да, вот мы по всем правилам объявляем тендер. В этом тендере побеждает некая фирма, которая предлагает нам перчатки. И все в порядке, но через несколько дней фирма нам сообщает: вы знаете, цены поднялись, и нам уже не интересно эту сделку делать. Да, объявляйте новый тендер.
10 квітня Одеса відзначає 76-ту річницю визволення від німецько-румунських загарбників. Через карантин масових заходів не влаштували. Щоправда, поліція не заважала громадянам, які приходили покласти квіти на Алею Слави та на площу 10 квітня. Переважно це робили поодинці та у масках. Почесну варту біля вічного вогню ставити не стали. Однак на місці чергували правоохоронці. Тим часом мер Одеси Геннадій Труханов разом із представниками духовенства все ж таки влаштував покладання квітів. Учасників було більше двох, хоча це не дозволяється в умовах карантину. А от єпископ Української православної церкви Московського патріархата митрополит Агафангел взагалі був без маски. Одеському приватному біопарку на Тираспольському шосе не вистачає грошей на годування тварин. Наразі у закладі мешкають хижаки, жирафи, мавпи та десятки інших звірів. До карантину основні доходи біопарк отримував від продажу квитків, але вже декілька тижнів він зачинений через карантин. Тим часом годувати тварин потрібно щодня, тож адміністрація просить по допомогу одеситів. Наші кореспонденти далі. Голова родини білих бенгальських тигрів Немо жадібно хапає кусок м'яса. Поруч на свою порцію чекають малята. Тиграм самкам чуть менше. Самкам 4, самцам 5 кілограм м'яса ми даємо. Волкам 2, 2,5, 3. Тобто по-разному теж буває. Коштує харчування хижаків недешево. Лише м'ясо для левів сягає 116 тисяч гривень на місяць. Раніше витрати покривали за рахунок вхідних квитків. Однак через карантин відвідувачів у біопарку давно не було. Найбільші ненажери біопарку – родина жирафів. В місяць з'їдають приблизно 1500 кілограмів корму. Крім того, майже всім тваринам необхідні додаткові вітаміни, кажуть співробітники біопарку. Наприклад, цим мавпам до вподоби горіхи та увага відвідувачів. Вони сидять, обнімають трубу і смотрять, їм скучно. Звісно, коли багато людей, вони радуються, вони веселі, вони... А так вони грустні, сидять печально, їм скучно теж. Біопарк приватний. Коштів, на відміну від комунальних закладів, просити немає у кого. У біопарку вже скоротили кількість співробітників з півсотні до 12 осіб. Залишили лише охорону, годувальників та прибиральників. Ветеринари ж приїжджають у разі потреби. Ту подушку безпечності, яка у нас була, ми її в зимній період, як говориться, скушали, виплатили зарплати повному составу персоналу і так далі, і так далі. А далі йде весна, це наше время року. На сьогоднішній день животні отримують повний раціон, і около 100 тисяч гривень нам було перечислено. Тобто, смотрите, то есть, на місяць 450-500 тисяч буде стоїти кормлення в місяць, ми отримали порядка 100 тисяч гривень. Ми вирішили якісь определені питання, і на тиждень-півтори ми повністю забезпечені. Загалом у біопарку перебуває понад 200 тварин. Сподіваються мешканці лише на допомогу одеситів. Кожен охочий може взяти під патронат чотирилапого та надати гроші на корм. У адміністрації додають, після карантину готові повернути кошти послугами чи у разі потреби грошима. Вадим Шпаченко та Дмитро Бондаренко. Перший міський. Тим часом на Ланжероні, на Будмайданчику, де зводять ще один корпус дельфінарію, тривають роботи. З набережної видно людей, які працюють без масок, попри встановлений карантин. Зазначу, і дельфінарій, і біопарк, якому наразі не вистачає фінансування, пов'язані з бізнесменом та депутатом Одеської міської ради Андрієм Кисловським та його родиною. За даними останньої оприлюдненої декларації, депутат та його близькі отримали близько 3 мільйонів доходів на рік. Ще понад 2 зазначені в якості грошових активів, і це попри кілька дорогих авто та нерухомість. Вже за тиждень, 19 квітня, православні українці відзначатимуть Великдень. Для католиків Воскресіння Христове наступає раніше, вже цих вихідних, 12 числа.
Тим не менш, представники всіх конфесій активно готуються до свята. Священники одностайно підтримують ідею залишитися вдома під час епідемії та відмовитися від походу до церкви. Але для тих, хто все одно прийде, готують маски, антисептики та колонки, аби люди слухали богослужіння на вулиці. Олександра Ченкова розкаже більше. Першими Великдень відзначатимуть католики 12 квітня. Одеські костели вже готові до святкування. При вході стоять антисептичні засоби, приміщення храму дезінфікують, а всередину пускають не більше 15 осіб. За усім слідкують наглядачі. Навіть закрили тканиною хрест та місце для умивання рук, щоб парафіяни якомога менше торкалися поверхонь. І все одно на Великдень радять залишатися вдома. Святкування – це не тільки принести кошики посвятити. Це не те свято, це не в кошках справа. Справа в тому, що треба освятити свої серця. І тут ми вчимо людей, так як Папа Римський дав нам таке право, кожний батько сім'ї, кожний голова сім'ї має зайняти роль священника в сім'ї. В сім'ї організувати вдома молитви, освятити, власне, ту їду, яку не приготували, подякувати Богу, і зробити все, щоб його сім'я залишилася вдома. Крім того, парафіянам різних конфесій будуть доступні онлайн-трансляції богослужінь, в тому числі і Православної церкви України. Тут на Великдень на людей чекають, втім просять дотримуватися умов карантину. Під час богослужіння також будуть чергові, які слідкуватимуть за порядком. Тим, хто прийде без засобів безпеки, видаватимуть маску та антисептик. Вірян проситимуть залишатися на вулиці та дотримуватися дистанції, щоб усі почули молитви, приготували колонки. Я можу радити тільки користуватися розумом і виконувати всі санітарні вимоги. Наприклад, як ми досі служимо, ні жодної служби ми не відмінили, але ми виконуємо всі вимоги. Всі парафіяні в масочках. Я коли виходжу з вівтаря, одягаю також масочку. Втім, лікарі кажуть, йти до церкви під час карантину – погана ідея. Особливо на свята, коли може бути велике скупчення людей. Тож велике свято може обернутися для деяких лихом. Я не очень представляю, как можно соблюдать дистанцию в церкви, потому что все-таки это закрытое помещение, обычно это еще и плохо проветриваемое помещение. Конечно, маски и антисептики будут снижать риск, но все-таки это будет скопление людей в закрытом помещении, которое само по себе уже представляет опасность. Зная, как оборудованы наши церкви, я бы все-таки не рекомендовала людям на Пасху идти в церковь. Тож порядок святкування Великодня під час карантину залежить від конфесії та окремо від кожної людини, її традицій та релігійних переконань. Втім, одне зрозуміло точно – краще зустріти Воскресіння Христове вдома за родинним столом. Анастасія Дементів, Олександра Ченкова, Ігор Коваль. Перший міський. Одесити приєдналися до міжнародного флешмобу «Ізоляція» та його українського аналогу «Мистецтво вдома». Для участі в акціях потрібна тільки фантазія і трохи підручних матеріалів. Далі вибираєте улюблену картину та намагаєтесь її відтворити вдома. Так в мережі з'явилися десятки копій полотна «Дівчини з горностаєм», де роль останнього виконують домашні коти – та собаки. Про незвичну арт-терапію на карантині у репортажі Віталія Гарнова, який, до речі, теж долучився до флешмобу. Хом'як у ролі лева, а старий плащ замість царського вбрання. Аби не знудьгуватися на карантині, тисячі людей долучилися до акції «Мистецтво вдома». Щоб повторити відомі картини, в хід ідуть і запаси гречки з туалетним папером, і домашні тварини – коти та собаки. Ми вирішили теж спробувати та відтворили полотно «Син людський» Рене Магріта. Головне у цьому флешмобі – знайти новий застосунок з звичним речам. Червоною краваткою мені слугувала ось ця шкарпетка, а замість капелюха – шапка. Правил небагато, фото має бути свіжим, а для сюжетів можна використовувати будь-що. Хоча важче за все долучити родичів до процесу, жаліються користувачі. Отдыхающая девушка Франсуа Буше, 1751. Реквизит – простынь, ткань, подушки. Муж позировать отказывается, остается только бультерьер. Одесити теж не розгубилися. Місцеві активісти, бізнесмени, журналісти та культурологи копіюють як класику, так і витвори з місцевих музеїв. Психологи твердять, таке мистецтво – просто необхідна емоційна розрядка після майже місяця ізоляції.
когда порыв появился такой, и знаете еще, что для меня было важно, легализация. Когда многие стали это сделать, это как будто бы я получила поддержку, что я тоже могу это сделать, и это не будет выглядеть странным. В Одеському художньому музеї флешмобу радіють. Твердять, містяни точно вийдуть з карантину більш обізнаними. Я думаю, несомненно, есть тот эффект, когда ты примеряешь на себя какой-то образ интересной эпохи, интересного художника, и в любом случае ты узнаешь больше, потому что ты перевоплощаешься и становишься героем с картины. Поэтому я думаю, что это, естественно, и развивает, и дает новые знания, и это, несомненно, интересный опыт. Аби долучитись до акції, головне обрати правильну картину. А далі готову репліку потрібно викласти в мережу. Віталій Гарнов, Єгор Коваль, Перший міський. І на цю годину у нас все. Ви дивилися «Час Одеси». Нагадаю вам, що завтра о 19:00 Віталій Мілевич і підсумки тижня. А з понеділка з новинами вас буде знайомити Ірина Коробко. До зустрічі на Першому міському.